Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Тема нашої сьогоднішньої розмови – Дід Мороз проти Святого Миколая. З нами доктор історичних наук Ігор Кочергін. Ігор Кочергін, 44 роки, доктор історичних наук, професор Національного технічного університету «Дніпровська політехніка», член президії правління Національної спілки краєзнавців України, керівник Південно-Східного відділення Українського інституту національної пам'яті, автор понад 150 наукових публікацій. Пане Ігоре, я вас вітаю. Власне, перше питання. Довгі роки, навіть довгі десятиліття, образ Діда Мороза, канонічний такий, був невід'ємною частиною святкування Нового року. Як він складався? Кожне, напевно, суспільство має свої символи, без яких не можна сформувати якийсь суспільний консенсус. І не виключенням було, звичайно, тоталітарне радянське суспільство, якому треба було згуртовувати народ біля багатьох символів, тобто серед них там Велика Отечественна війна, комунізм, Ленін і так далі. От серед них, в принципі, був і Дід Мороз. Власне, вперше цей персонаж з'являється в 1937 році в так званому будинку Союзів у Москві. І зроблено це було якраз той рік, це 37-й рік, розпал репресій, оскільки треба було показати, що Радянський Союз – це країна радості, щастя і веселощів. І, відповідно, був фактично до певної міри реанімований образ колишнього Святого Миколая, але тепер під видом Діда Мороза, плюс ще біля нього з'являється Снігуренька, якого не було біля Святого Миколая. Тобто, фактично, з 37-го року, рахуйте, скільки це, 82 роки існує Дід Мороз. Ну, а звідки сам цей образ взявся? Чи, скажімо, до революції, до перевороту 17-го року був такий вже образ Святого Миколая, зокрема в імперії? Чи він просто якось з голови у когось у фантазії взявся? Ну, справа в тому, що Святий Миколай не міг ніяк служити образом, який би об'єднував радянських дітей, та й будь-кого тодішньому суспільстві, оскільки занадто він був релігійний, плюс святий, звичайно. І радянському керівництву зовсім не заходила його семантика, його зміст, тобто, що він собою приносив. Відповідно, фактично переформатували Святого Миколая в Діда Мороза, взявши деякі інші мотиви, тому що Дід Мороз – це давньославянське божество. Тобто, воно існувало ще 15 століть тому у наших давніх славян, зокрема, в так званих дажбожевих віруваннях, ну, дажбог такий був давньославянський, існував Дід Мороз, реальний такий, ну, верніше, легендарний, реальний в уявленні тодішніх мешканців, наших предків. Це мешканець лісів, зазвичай він з'являвся в морозну пору, жив він в лісі, і для того, щоб він не нападав, він зазвичай нападав на дітей, які ходили в ліс по хмиз, для вогнища. От вішали при вході в ліс яблучко йому, ну, заходили, наби задобрювали його. Але якщо такого не траплялося, то Дід Мороз, вибачайте, з'їдав дітей, ну, і вони там пропадали, ну, просто замерзали. Але уявлення слов'ян, звичайно, вони це гадали, що це Дід Мороз їх насправді заморює холодом і голодом, і, відповідно, діти помирали. Зараз, до речі, до певної міри сама назва, якщо брати англомовну версію, Дід Мороз, він десь близько якраз до цього персонажа давньославянського, не дуже привабливого, тому що Дід Мороз – це похмурий мрець, тобто, який от якраз і стосується до смерті. Але, звичайно, що в Радянському Союзі зовсім інакше тлумачення в самого Діда Мороза вкладалося. Плюс в 19 столітті, ну, такого поняття Дід Мороз не існувало. Снігуренька була, до речі. Ще в 1873 році з'являється п'єса Олександра Остропського «Снігуренька». І там теж персонаж доволі такий сумний, тому що в тій п'єсі Снігуренька вмирає. Ну, вона
Таня, вона там полюбила Мезгиря, такого хлопця, і разом з ним вони помирають врешті-решт. Потім Римський-Корсаков по ньому зробив оперу, тому Снігуренька доволі відомий був персонаж на рубежі 19-20 століття. Але Дід Мороз не дуже популярний, оскільки все ж таки Святий Миколай був більш поширений в середовищі, ну, зокрема, українського селянства. Десь в кінці середньовіччя, це 14-15 століття, або на початку нового часу, 16-17, там етнографи і історики сперечаються. З'являється доволі вже потужний персонаж Святого Миколая, як релігійний діяч, як святий фактично, причому їх було два. Оце холодний, 19 грудня, як сьогодні, так, і теплий, це влітку. Теж є Святий Миколай, то от саме тоді починаються формуватися етнографічні уявлення, фольклор фактично навколо Святого Миколая, який пропадає на 19 грудня. Там, причому свята йшли один за одним, 17 Варвари, 18 Сави і 19 Миколая, тобто з чого фактично почалася така люта зима, от, по суті справи. Тому Святий Миколай і Дід Мороз, вони не сходились, тобто це різні персонажі з різних епох. Угу. От ви згадали, що роком народження Діда Мороза фактичним є 37-й рік, 1937 рік. Як вдалося досить за короткий час, скажімо так, зробити так, щоб діти повірили, що він приносить диво? Угу. Ну, треба трошки назад відкотитися, тому що після перевороту 1917 року в тодішній Росії, так, заборона ж було і Різдво, і всі ці святі, і церква взагалі була гнана. Тому фактично протягом 20-х років викорінювалось все, що стосувалося релігійної сфери, включно з цими святами. Це затрималось десь до початку 30-х років в українському селі. Тобто святкування Святого Миколая обов'язково, коли дитинчатам давали подарунки, але тільки слухняним. І в 28-му остаточно забороняють взагалі будь-які святкування, включно з ялинками, бо це ж буржуазні пережитки були. Ялинка була. Тобто в 19 столітті, на початку 20 століття, до 17 року ялинка була як елемент святкування тоді ще Різдва. Ось. І на Різдво, як правило, там наше дворянство Катеринославське для наших притулків якісь гроші виділяли, якісь подарунки. Тобто це був певний ритуал на той момент. Але в 28-му році це забороняється. Плюс в 32-33 році влаштовується Голодомор, тобто люди фактично втрачають зв'язок з минулим, їм було не до свят, вони просто виживали. Фактично цим була перервана оця традиція релігійна, пов'язана з Святим Миколаєм, Різдвом і так далі, зі всіма святами. Але все одно в суспільстві існував запит на певне свято. Тобто все одно поверталися знову до цього Святого Миколая, до Різдва. Тому Радянський Союз вирішив не боротися з цим, радянське керівництво, а очолити. Тому в 35-му році був такий один із організаторів Голодомору Постиша у нас в Україні тут, який вирішив в 35-му році влаштувати в Харкові свято з ялинкою. Тобто вперше повертається ялинка в Радянському Союзі після заборони. З релігійного, так скажімо, навантаження. Так, там якраз таким Дідом Морозом виступив Постишев. Він прийшов, дітям дарунки дарував, тобто, хоча насправді цей Постишев був схожий якраз на того Дід Мороза, да, який похмурий мрець, який з'їдав дітей. Так, тобто насправді Постишев загубив мільйони душ, розумієте? Але тут він виступив в вигляді такого дарувальника для дітей. Причому тоді ще Харков, нагадую, до певної міри виконував роль столиці. В 34-му році переводиться до Києва, але ще 35-го року, і ще Харків, якби, ну, по старінки, так би мовити, продовжував виконувати функції столиці, тому там ялинка ставилася Постишевим. А вже потім це підхопили в Москві. Пам'ятаєте, може, таких двох авторів: Сергій Міхалков і Лев Касіль. Ну, це якраз якби чергові письменники, літератори і віршотворці сталінського режиму. Міхалков – автор. Так. Міхалков вже автор гімну, Лев Касіль – це улюблений Сталіна. Вони написали перший сценарій цього совєтського свята вже з Дідом Морозом, Снігуренькою, ну і ялинкою, навколо якої. Тільки тоді виходили не зайчики і їжачки, ну, діти, да, вдягалися, а вони вдягалися в форми червоноармійців, там, стахановців, ударників праці, там, колгоспність, тобто, ну, або лідерів там, Маркса, Леніна і так далі. Тобто вони от так вдягалися тоді на ці свята для того, щоб підкреслити значення саме комуністичної держави на той момент. З іншого боку, на Заході маємо образ Санта-Клауса, який дещо схожий на Діда Мороза, чи навіть дуже схожий на Діда Мороза. Як відбулася ця трансформація святого церкви, фактично і католицької, і православної, Святого Миколая в Санта-Клауса такого?
Я думаю, що тут вплинуло якраз популяризація і комерціоналізація народної культури, бо все ж таки Святий Миколай виконував роль такого своєрідного вихователя, тобто всі діти знали, що Святий Миколай приходить, та в будь-якій країні, в принципі, Європи, приходить до слухняних дітей. Тобто його використовували для того, щоб підтримувати певний порядок, дисципліну в домі серед дітей. І він ніяк не виконував функцію якогось добродушного діяча. Хоча насправді, до речі, це взято не зі стелі. Миколай Мерликійський – це реальний персонаж. Четверте століття нашої ери. Він народився в 270-му, да, але його основна діяльність – це вже четверте століття нашої ери. Він жив на території сучасної Туреччини. Хто бував в Анталії, такий Кемертон, він там от, приблизно в тому місці жив. І він з багатої родини був, то коли батьки померли, він своє добро, ну батьківське добро, почав фактично роздавати всім нужденним. І, зокрема, він кидав там в пічні труби такі от мішечки з золотом. І для того, щоб вони не впали, там їх підвішували якраз оці панчохи, то вони падали в панчохи, ці мішечки з золотом, ніби такий подарунок від цього Миколая Мерликійського. Тобто це не, повторюю, це взялося не на порожньому місці, оця от традиція. Ну а в США вже її комерціалізували фактично, бо тепер з цим пов'язана ціла індустрія. Святий Миколай фактично це один із найважливіших елементів святкування Різдва, не Святого Миколая 19 да, грудня, а саме Різдва 25 грудня, яке у нас теж от невдовзі ми святкуємо вперше, і це вихідний. І навколо цього подарунки якісь спеціальні, так, тобто якісь дійства відбуваються, заходи. І все це, в принципі, переважно на комерційній основі, як ви розумієте. А наскільки у нас був шанований Святий Миколай до приходу до влади, власне, більшовиків? До 17-го року чи трьох пізніше? Ну, ще, в принципі, до початку 30-х він був шанований. Святий Миколай, і навіть він ще до 40-х затримався на Західній Україні, яка не входила до Радянського Союзу. Тобто це один із шанованих святих, і потім згадайте, які у нас найбільш популярні храми до 18 століття, та навіть в нашому регіоні Придніпровському. Покрови і Святого Миколая. Тобто це найбільш, от Покрова Богородиця і Миколай найбільш шановані були якраз святі по українських землях на всіх теренах. Таке питання. До 20-го століття фактичної церкви держава жила за юліанським календарем. Так. З переходом до влади більшовиків держава переходить на григоріанський. Православна церква, яка на цих територіях, так, залишається, скажімо так, використовує юліанський календар. Чи не була спроба це певної нівеляції Різдва, з вашої точки зору? Тобто залишити на 7 січні Різдво? Та ні, це традиційна позиція тодішніх російських керманичів, які б вони не були, імперія чи Радянський Союз, все робити по-своєму, тобто, щоб не так, як на Заході. Тобто навіть в церковних традиціях підкреслювалося, що от окремішний шлях якийсь іде, і не враховується те, що там обчислення якісь астрономи провели, що насправді 25 грудня, хоча насправді день народження, це ж прив'язується до народження Христа Різдво. Але насправді Христос не тоді не народився, не 25-го, ні 7-го числа, історики мають знати. Бо коли той монах рахував в 4-му столітті, дату народження Христа він її сплутав, неправильно порахував, що він насправді не тоді народився. А 25 грудня прив'язали до якраз святкування старих свят, ще язичницьких. Тобто зустріч, ну це якраз починає день збільшуватися, це день зимового сонцестояння. Тобто до цього прив'язувались всі язичницькі свята, включно з давньослов'янськими, давньогерманськими і так далі. Тому це, до речі, певна іронія. Колись, коли приймав Володимир Великий християнство, то він же ж силою змусив перейти на християнство і скинув всіх у цих богів, включно цим зимовим богом, так, Колядою. Тоді християнська церква знищила язичницьку традицію, взявши її за основу. А в 20 столітті радянська влада знищила християнську традицію, взявши її за основу, вже використовувала для своїх цілей. До речі, от у мене виникає питання, ми говорили окремо про Діда Мороза, говорили про Снігуреньку. Як склався цей традиційний такий набір? Дід Мороз, Снігуренька, Ялинка, Олів'є. Цей традиційний новорічний набір, який для нас є фактично символом Нового року. Ну, як я і сказав, уже двоє оцих авторів, склавши перший сценарій, внесли, ну, тобто Сергій Мелеховаков, до речі, походив з дворянської ж родини.
відомий доволі, то він то знав про Святого Миколая, і п'єсу він Островського чудово знав, тому і з Ялинкою він був знайомий з дитинства, тому що вона ставилася і до перевороту 17-го року. Тому, коли повертається Ялинка в 35-му році, так, і в 37-му остаточно в Москві, то і центральний об'єкт ставиться. Замість Святого Миколая трансформується в Діда Мороза. І береться за основу ця п'єса Островського, долучається до Діда Мороза Снегуренка. З олів'єми це вже пізніше все, тобто вже після війни починає формуватися, коли з'являється цей голубой ганьок, так званий, в Хрущовську відлигу і пізніше в брежнівські часи. А там же ж якраз ну, все це демонструвалося і показувалося, який правильний має бути стіл. Тому телебачення формувало і смаки, і уподобання, тому стіл поступово формувався мешканців тодішнього Радянського Союзу і України, зокрема, під впливом телевізора. Тобто ця інформаційна політика, як ви розумієте, була спрямована саме на маси. І маси це сприймали як губка. Чому? Тому що спосеред інших свят, там День Конституції 7 листопада, там 1 травня, потім додалося в 65-му році День Перемоги. Це було, ну, насправді народне свято, як це не дивно. Тобто серед цих офіціозів, парадів, різних мітингів, Новий рік – це справді народне свято, де можна було нормально поїсти, як правило, закуповували продукти. Тобто це чому от досі воно затрималось? Да? От тільки тепер у нас взагалі, тобто якщо 19 грудня Святого Миколая, потім поступово перемістилося, ну в США це там 25 грудня, 24-25, так? То в Радянському Союзі це 31 грудня. Тобто воно взагалі майже на два тижні змістилося і прив'язали вже до Нового року святкування. Тобто Дід Мороз таким чином взагалі відірвався від Святого Миколая, демонструючи цим самим ніби це окремий абсолютно персонаж в радянському пантеоні. І обов'язково прив'язувалося до якогось піршества. Обов'язково. Тому що в Радянському Союзі вічний дефіцит супроводжував людей. А тут Новий рік – це можливість якраз нарешті нормально поїсти. А можете дещо докладніше розповісти, як образ Діда Мороза, образ, можливо, Снігуреньки меншою мірою, використовувався радянською пропагандою? На протязі всього часу, не лише, скажімо, це 30-ті чи 40-ві роки, на протязі всього існування СРСР? Ну, звичайно, що він був присутній всюди, і на телебаченні, і в пресі, і через нього теж транслювалися всі ці слогани радянської доби. Але так, оскільки це народний персонаж, тобто це так подавалося, ніби це йде від народу. Тобто всі ці посили Діда Мороза, включно з там купуйте наші там займи і так далі, да, облігації радянського займу, це все ніби подавалося. Давалось ніби від Діда Мороза, тобто це сприймалося краще, ніж би це виходив якийсь секретар ЦК говорив, розумієте? Тому Дід Мороз ніби був свій, і його, звичайно, використовували потужно, особливо і в новорічну ніч. Згадайте фільми, ну, хто їх дивився, да? З Людмилою Гурченко, тобто і багатьма іншими, тобто 50-х та 70-х років. Тобто Дід Мороз – це центральна фігура ідеологічної обробки населення. Просто це подавалось знову-таки через народне сприйняття, ніби це не партія робить, не Радянський Союз, а ніби це сам народ цього хоче. Бо Дід Мороз був дійсно народний персонаж. Ось чому досі він якби не зник з обрію. І в Україні він ніколи не заборонявся. Тобто це все вигадки деяких окремих персонажів, що Діда Мороза у нас забороняють. Ні. Тобто у нас просто Святий Миколай повернувся, і Дід Мороз поки що залишився як той, що приходить на Новий рік, нібито. Хоча тут виникає вже якби роздвоєння, бо у Святого Миколая трошки інша функція, все ж таки, ніж у Діда Мороза, як на мене. А як відбувався процес повернення Святого Миколая? Ну, з поверненням храмів, церкви, ну, тобто, коли церкви віддавали храми, тобто, повертається свята, відповідно. Плюс 19 грудня все ж таки затрималось на Волині і Галичині, воно неформально все одно згадувалось. Тому і люди пам'ятали, тобто, залишились ті діти, ну, які зараз уже не діти, звісно, вже старші люди, які пам'ятали це. Тобто, тому легко було згадати. І ще були носії цієї традиції. І поступово, як ви бачите, Святий Миколай набирає все більше і більше популярності. Плюс тепер, коли у нас Різдво 25-те ще вихідний, я думаю, він ще більшої популярності набере. Просто тепер мені цікаво, от мені самому цікаво, наприклад, як Дід Мороз буде з цим узгоджуватися. Чи Святий Миколай буде тільки 19-25-те?
а Дід Мороз – це буде Новий рік. Тобто, я не знаю, таке от розділення. Чи як вони будуть їх суміщати, я собі не уявляю. Тобто, до речі, щодо сумісництва. 19 Миколая, 25 Різдво, 31 на 1 Новий рік, 7-го знову Різдво. І ще з 13 на 14 старий Новий рік. Як ну, це я не знаю. Тобто, уже, як на мене, Миколай ніякого відношення до того Різдва 7-го числа немає. Бо, ну, я прибічник, до речі, ви чули, напевно, що Єпіфаній, предстоятель православної церкви, Української православної церкви, він якраз дав такий посил в суспільство, ну, що, давайте вже якось визначатися, 25 чи 7 однозначно. Тобто, і я так розумію, що він схиляється все ж таки до 25-го поступово. Тобто, і греко-католицька церква наша так святкує, і греко-католицька, в принципі, святкує 25-го. Ну, Константинополь теж, наскільки я знаю, за григоріанським календарем. Так, так. Тому 7-е – це, знову таки, якщо говорити вже в контексті національної пам'яті, 7-е – це ближче нас притягує саме до Діда Мороза і до Росії, до колишнього Радянського Союзу. Тобто, і зверніть увагу, що 7-е число, тобто воно ще залишається, звичайно, в більшості, але наша церква поступово дрейфує до 25-го, я так розумію. Але от серед середовища, ну, в суспільному середовищі, народному середовищі, на відміну от того 7-го Різдва, доволі потужним залишається і популярним 14-те число, так званий Старий Новий рік, да? Святого Василя. Ось, і продовжують його святкувати попри все. Ну, вже без Святого Миколая, а саме Святим Василем. Тому я гадаю, що ми в перехідному трансформаційному періоді. Говорити про те, що треба прямо зараз заборонити Діда Мороза, це неефективно і, я вважаю, неправильно. Тобто комуністи вже намагалися Святого Миколая заборонити, нічого не вийшло, він залишився. Тому, я думаю, життя покаже, хто з них більше популярний, більше затребуваний в сучасному суспільстві, більш сучасний. І я думаю, що цей Святий Миколай тут суттєво впливає на нас західна культура. Тобто ця західна культура зі всім атрибутикою, вона просто до нас іде дуже потужно. Через фільми, через продукцію, яка до нас доходить. Тобто світ уже глобалізується. Тому Діду Морозу буде важкувато з Святим Миколаєм боротися. А на сьогоднішній день, якщо не ураховувати історичну ретроспективу, образ Діда Мороза, з вашої точки зору, є суто таким, скажімо, добрим не лише для дітей, але й для дорослих і, можливо, навіть для істориків? Ну, для дітей, напевно. Хоча, ви знаєте, деякі діти бояться. Мій син боявся Діда Мороза на цих ранкових святкуваннях у дитячому садочку. Ось, все ж таки, борода, тобто деякі діти лякаються цього. Але, звичайно, що Діда Мороза, плюс Снігуринку особливо люблять, він залишається в позитивному образі. Хоча я-то знаю, звідки прийшов цей Дід Мороз. Тобто я-то в нього вкладаю зовсім інший сенс. Тому, як на мене, мені ближче Святий Миколай. Тобто той персонаж, який не просто всім роздає подарунки, не всім пригощає. Тобто Дід Мороз – це своєрідний от Постишев і товариш Сталін, який, якщо ти слухаєшся, все, будь ласка, тобто для вас він все зробить. Тобто він ваш батько, який про вас потурбується, подарунок принесе. А Святий Миколай все ж таки неслухняним дітям подарунки не несе. А до речі, діти розрізняють Санта-Клауса і Діда Мороза на сьогоднішній день? Ну, мої діти розрізняли, так, ну, коли були маленькими. У них чітко Святий Миколай – це одне, це подарунки під подушку, це от... Це одне свято, а Дід Мороз – це інше, це під ялинки, тобто от розрізняється. І я думаю, що, звичайно, що дітям байдуже, головне, щоб більше подарунків. Угу. Скільки цих святих Миколаїв, неважливо, головне, щоб більше подарунків. Угу. Ну, ви говорили і підіймали таке словосполучення, як заборона Діда Мороза, але якщо не забороняти нічого, поступово можливо, чи що Святий Миколай, чи навіть Санта-Клаус якось витіснить його образ? Ну, принаймні, вже на даному етапі я бачу, що вони на рівних, якщо і не перемагає Святий Миколай. Тобто, от у них вже паритет певний. Я б не сказав, що Дід Мороз вже аж такий популярний в середовищі молоді. Ну, як на мене, тут Хеллоуін вже більше популярний, ніж Дід Мороз у нашої молоді. А чому, до речі, у Санта-Клауса немає Снігуреньки? Це відсил саме до того, що ну, Святий Миколай? Так. Так, я думаю, що саме з цим це пов'язано. Ну, просто, розумієте, тут нашаровується багато. Для мене це не просто звичайний персонаж, тобто це символічний персонаж, за яким стоїть якийсь бекграунд. І Дід Мороз і Снігурочка мають не дуже позитивний бекграунд, тобто я вам розповів про п'єси оці не дуже веселі, і сам Дід Мороз у цей не дуже веселий персонаж. Тому те, що зараз намагаються зробити з нього позитивний персонаж і продовжують робити, це, звичайно, вже сучасні віяння. І для сучасних, хто не знає цього бекграунду людей, тобто це, звичайно, просто сприйняття як дідуся,
і Снігуроньки. Але і з ними, ви знаєте, теж багато різних кумедних ситуацій, анекдотів з цією Снігуренькою. І по-різному їх сприймають в суспільстві, неоднозначне сприйняття, як на мене, цих персонажів. А Святий Миколай – це задавнена традиція, тобто це персонаж, який несе, власне, добро переважно. І ізначально, тобто вже 17 століть фактично, за ним не помічається якихось негативів. Тому, як на мене, плюсів більше Святого Миколая, ніж Діда Мороза. Ну, якщо пофантазувати, як може змінитись святкування Нового року, яким, до речі, воно було століття назад, коли святкували і весною, і восени, як це було і як може змінитись? Ну так, Новий рік, до речі, це ж 1 січня не завжди у нас був 1 січня. У давніх слов'ян це березень взагалі був. Потім зі зміною календаря 1 вересня було Новим роком. Тому в даному разі це просто день. Якийсь день в Радянському Союзі вирішили зробити отаким от днем. І я пам'ятаю, тобто Радянський Союз, свято Нового року – це переважно свято шлунку. Тобто насамперед. А от Святий Миколай – це все ж таки свято духу більшою мірою. Тому я от так собі їх бачу. Ну, особисто ви, пане Ігоре, вірите, що Святий Миколай, ви все-таки до нього більше схиляєтеся, приносить диво, приносить щось під подушку. Ну, що би ні. Ну, принаймні, дітям можна це створити, це свято. Ну, я думаю, що і Святий Миколай, ну, і хай Дід Мороз, в принципі, виконує свою функцію саме позитивних героїв. Бо у нас в нашому житті мало таких позитивних епізодів, давайте створювати їх разом якомога більше. Що ж, пане Ігоре, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з доктором історичних наук Ігорем Кочергіним. На все добре.